not a dragon. Да? По-перше, хотів би всіх привітати зі святом Хрещення, побажати всього найкращого. Відповідно традиції зібрали всі голови районів, заступники, всі разом зараз опинулись. Не порушуючи традиції, я сказав, хто буде погано працювати наступного року, ми не дамо вийти, буду сидіти, поки не буде сином. Не винерне. Ну, це жарт. Дуже добре, це гуртування команди, з одного боку, з іншого боку традиція. Ну і головне, ми зараз знаходимося в парку Наталка. Воно стало вже улюбленим містом для відпочинку. Це золотий стандарт парків. І наступної весни ми зробимо 10 парків, буду такого ж самого рівня, як парк Наталка.